обслуговування українців українською. Чи дотримуються заклади Бучі та Ірпеня мовного закону? Вибратися з ополонки. Вишгородські рятувальники показали, як поводитися на воді. Музей історичної зброї. Як броварчанин полював за рідкісними артефактами з усього світу. Про це не тільки далі у випуску. Для вас працює я, Анна Колівошко. Вітаю. 6,99 – таку ціну встановив уряд за кубометр газу для населення. Про це на позачерговому засіданні Кабміну повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Фіксована ціна не змінюватиметься до кінця опалювального сезону або карантину. Разом з тим, користувачам доведеться доплатити обов'язкові 2 гривні за транспортування газу. Тобто загальна ціна кубометру складатиме фактично 9 гривень. Уряд приймає рішення, яким встановлюється гранична ціна на газ на рівні 6 гривень 99 копійок за кубометр блакитного палива. Вище ніж 6 гривень 99 копійок за куб постачальники газу не зможуть піднімати ціну. Коронавірус не відступає. Понад 3 тисячі нових недужих в Україні та 240 випадків на Київщині. Це дані за останню добу. Найбільше інфікованих в області у Білій Церкві, Фастові та Ірпені, інформують у Мінохорони здоров'я. Та не все так погано, кажуть у відомстві, і звертають увагу на позитивну динаміку щодо ушпиталень. Минулого тижня на лікарняних ліжках опинилося 13,5 тисяч осіб. Це майже на 1,5 тисячі менше, ніж тижнем раніше. Скандальне переселення. Ворзель, що належить до Бучанської об'єднаної територіальної громади, може залишитися без амбулаторії. Лікарів і медсестер переселяють до невеличкого села Михайлівки-Рубежівки. Воно підпорядковане Ірпінській міськраді. Тож тепер, щоб отримати консультацію лікаря, мешканці Ворзеля змушені будуть витратити на дорогу більше години. Чому ірпінські можновладці вирішили позбавити ворзельців амбулаторії, з'ясовувала моя колега Марія Марчук. У Ворзелі можуть закрити амбулаторію, то 6 тисяч пацієнтів змушені будуть їздити на прийом до медиків у Михайлівку-Рубежівку. Саме в цьому селі далі працюватиме амбулаторія. Розпорядження про це ще наприкінці грудня підписав директор Ірпінського центру первинної допомоги Андрій Левківський. Намагаюся з'ясувати причини такого рішення з перших вуст. Однак на робочому місці посадовця немає. На телефонні дзвінки він також не відповідає. Перенесення амбулаторії до Рубежівки для ворзельців – новина. Люди приголомшені, адже незважаючи на невелику відстань, якихось 5 кілометрів, щоб доїхати до цього села з Ворзеля, треба витратити щонайменше годину. Автобус ходить раз у 3 дні. Нікуди я не хочу. Я хочу, щоб було тут і тут. Хай розширяються. Туди нічого не ходить. Це раз. Во-перше, що народу скільки буде. Завідувачка амбулаторії Олена Івановська не підтримує переїзду. Адже це рішення створює проблему не лише пацієнтам, а й медперсоналу. 20 працівників закладу скорочують і пропонують працевлаштуватися у Рубежівській амбулаторії. Протягом місяця нам потрібно дати відповідь. Яку відповідь? Чи ми згодні переходити, чи ні. Я вже говорила, що нам важливо працювати в Ворзелі і надавати допомогу громадянам, жителям селища. Ворзель приєднався до Бучанської ОТГ 2 роки тому. За законом про децентралізацію, майно закладів освіти, культури та охорони здоров'я має перейти у власність Бучанської міськради. Однак, за словами секретаря міськради, ірпінська влада, який раніше підпорядковувався Ворзель, відмовляється передавати амбулаторію зі своєї комунальної власності. Свого часу ірпінська міськрада зареєструвала в реєстр речових прав право комунальної власності на приміщення якраз Ворзельської амбулаторії. Ірпінська міськрада звернулася до нас з листом, щоб Бучанська громада передала грошові кошти, міжбюджетний трансфер на утримання цієї амбулаторії, на оплату якраз енергоносіїв, житлово-комунальних послуг. Але в силу того, що відбулися зміни в законодавстві, ми можемо здійснити оплату цих послуг тільки на ті приміщення, які перебувають в нашій власності. Тарас Шаправський каже, палиці в колеса ірпінські чиновники ставлять бучанцям свідомо. Мова йде не лише про збереження бюджетних коштів. Гроші йдуть за пацієнтом, то ці кошти будуть якраз в первинній медицині Бучі. І відповідно буде просідання в первинній медицині Ірпеня. Тому, власне, зробили таку хитромудру штуку для того, щоб і гроші зберегти,
відповідно, і оптимізувати свої видатки, і заодно створити штучно певну соціальну напругу. Тепер правомірність скандального переселення розглядатимуть у профільному комітеті Київської облдержадміністрації. Таким проханням звернулась Бучанська міськрада. Марія Марчук, Галина Камінська, Олександр Кравчук, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд». У Борисполі вже встигли провести попередній підрахунок голосів на виборах міського голови, які відбулися в неділю 17 січня. За останніми даними територіального виборчкому, першість здобув представник Європейської солідарності Володимир Борисенко. За нього проголосували 28% виборців. На 8 менше у чинного секретаря міськради представника «Слуги народу» Владислава Байчаса. І значно відстає самовисуванка, позафракційна народна депутатка Анна Скороход. За неї проголосували 7% виборців. Я нагадаю, у Борисполі обирали міського голову у зв'язку з передчасною смертю міського голови Анатолія Федорчука. Він пішов з життя наприкінці жовтня минулого року від ускладнень після коронавірусу. Ну, в Гостомелі в ці хвилини депутати мають вдруге зібратися на сесію селищної ради. Якщо на першому засіданні депутати і голова урочисто склали присягу і отримали свої посвідчення, то сьогодні мають обрати секретаря селищної ради. Чи почалося засідання і чи працюють депутати, нам розповість Ірина Постолюк, яка зараз перебуває в Гостомелі. Вітаю, Ірино! Вітаю, студія. Наразі я знаходжуся в будинку культури. Тут 19-й годині розпочалося друге засідання першої сесії селищної Гостомельської ради. На ньому мають обирати секретаря селищної ради та призначати склад постійних комісій. Сесія почалася з мінімальною затримкою в 10 хвилин. Ми разом з знімальною групою будемо слідкувати за перебігом подій, та вже завтра в новинах ви побачите всі деталі. Дякую. Йдемо далі. Вітаємо замість «здравствуйте». 16 січня набрала чинності стаття 30 мовного закону. Вона передбачає, усі надавачі послуг віднині мають обслуговувати клієнтів і надавати інформацію державною мовою. Оксана Мусенко дізнавалася, чи законослухняними є ірпінські та бучанські підприємці. Третій день українців мають обслуговувати державною мовою. Заходжу в обмінний пункт в одному з торговельних центрів Бучі. Скажіть, будь ласка, вас можна обміняти валюту? Так. А який курс долара? Які максимальну суму можна? На українську у вас. Після зауваження касирка переходить на українську. Російською відповідає і працівник шиномонтажу. Можна записатися до вас на шиномонтаж? В порядку живої очереді. Ну, а як я вам можу сказати ціну? Якщо ви не пам'ятаєте. У цьому кафе всі, як і годиться, спілкуються з клієнтами державною мовою. Наш колектив завжди розмовляв на українській мові. Я вже тут проживаю 7 років і також на українській мові. І люди нас дуже багато, хто розмовляє на українській мові. Ну, є які русскомовні, які приходять, і буває таке, що люди не розуміють української мови. Щодо всеукраїнських мереж супермаркетів, то тут здебільшого корпоративні правила зобов'язують працівників розмовляти українською. 78 гривень, 65. Добре, в принципі, я розмовляю українською мовою, проблем з цим немає. Є люди, яким взагалі приємно, коли їх обслужують тільки українською мовою. Люди, з якими я поспілкувалася, по-різному ставляться до обов'язкового використання української у сфері обслуговування. Обурює. Чому? Тому що кожен должен, мені кажеться, розвивати на сфері, ну, як їм удобно. Спочатку ж було не тільки сфера обслуговування, спочатку була госоргани. Тепер сфера обслуговування, далі буде інші сфери. Це пригнічення прав людей. Кожен має право обирати вільно мову, релігію, з ким жити, де жити, як жити. Розмовляти на державній мові в Україні? Яка це може бути дискримінація? Натомість правники називають нові норми не дискримінацією чи забороною, а відновленням історичної справедливості. Мовний закон про те, щоб було обов'язкове, можливе обслуговування саме україномовних. Людей російськомовних чи будь-якою іншою мовою також можна обслуговувати. І ніхто не забороняє цього насправді робити, тому що стаття 30 мовного закону говорить про те, що також можна обслуговувати чи надавати послуги
послуги чи надавати інформацію будь-якою іншою мовою, яка є прийнятною для сторін. За словами одного з розробників закону Андрія Смолія, контролюватимуть виконання закону громадські активісти. Також кожен зможе написати скаргу чи звернутися на урядову гарячу лінію, а мовний омбудсмен і його офіс спочатку зроблять припис про порушення, а в разі повторного порушення штрафуватимуть підприємців. Щодо штрафів, вони передбачені від 5100 гривень до 6800 гривень, але, знову ж таки, треба зазначити, що нічого тут страшного немає. Насправді, перше, що буде здійснено уповноваженим, це попередження. І лише якщо другий там чи третій раз протягом року часу буде знов відповідно якесь порушення з боку цього суб'єкту, тоді лише буде накладений штраф. Мовний омбудсмен – нове явище для України. Він контролює виконання закону про мову. З січня наступного року чинності наберуть нові його статті. Зокрема, на українську перейдуть усі друковані видання. Оксана Мусенко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Колекція історичної зброї з усього світу в Броварах. Все це в новому музеї, який відкрився у місті восени. Відвідувачі задарма можуть ознайомитися з унікальними експонатами. Їх тут більше сотні. Наша Юлія Власенко поспілкувалася з засновником нового музею зброї Євгеном Гредуновим. Звідки до Броварів потрапила унікальна зброя? Далі в сюжеті. Предмети, які ми тут бачимо, привезені мною особисто. І це були великі пригоди, коли ми ходили по кримінальним кварталам Найробі, там, по якимось закуточкам Уганди, Танзанії, і знаходили предмет за предметом. Це Євген Гредунов, власник музею історичної зброї у Броварах. Чоловік розповідає, що немало примірників привіз особисто. Для цього йому довелося об'їздити з півсотні країн світу. Кримінальна столиця Африки чомусь вважається Найробі в Кенії, не знаю чому. Так от, мені довелося взяти там охоронця, з собою водія, які поїхали зі мною шукати артефакти. Пан Євген говорить, що пристрасть до колекціонування мав ще з дитинства. Я мріяв бути військовим, офіцером, тому вступив в Суворовське військове училище тоді, яке закінчив. Встиг трошки послужити навіть, але на цьому моя військова кар'єра закінчилась. Але десь в душі там ці всі мрії, які в мене були з дитинства, вони продовжували в мені жити. Тільки з'явилась можливість, я почав колекціонувати. Це те, що хотів завжди колекціонувати, це зброю. Ну, це почалося так років 18 тому назад, коли я свідомо сам собі сказав, все, я почну створювати колекцію. Колекціонування Євген Гредунов називає своєю невід'ємною складовою життя. Колекціонування – це не результат, який ми бачимо на вітринах. Це процес, це спосіб життя. Це свого роду інтерес, свого роду драйв в житті, коли ми шукаємо, знаходимо, вивчаємо, а що ж я знайшов там, з чимось стикаємось, загадні якісь загадки. І це все впливає на твій спосіб життя. Не раз до власника колекції зверталися кінематографісти. Телефонували навіть з Голлівуду, хвалиться Євген Гердунов. Адже в його колекції унікальні речі з багатьох країн світу. Про походження кожного експоната чоловік знає всі дрібниці, про них може розповідати годинами. Це сама велика в світі колекція зброї з однієї битви. Битва на Ворскле. Це унікальна битва, і ця битва вирішувала, хто пізніше стане імперією. Тут знаходяться класичні європейські мечі, які ви знайдете в європейських колекціях найкраще. Наприклад, цей крайній меч ви знайдете як меч із Темзи, в Тауері лежить подібний меч. На досягнутому власник унікального музею не зупинятиметься. Планує створити на базі музею цілий культурний центр. Та вже зараз тут зустрічаються однодумці, відбуваються семінари та акції. А для відвідувачів двері музею відчинені наразі двічі на тиждень – у четвер та неділю. Вхід для усіх охочих вільний. Юлія Власенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». Вибратися з ополонки. 19 січня християни східного обряду відзначають водохреще. У цей день чимало людей пірнають у пролизень. Вишгородські рятувальники навчали людей правил поведінки на водоймах. Сподіваються, це вбереже їх від нещасних випадків. Побувала на навчаннях і наша Мілена Терещенко. Фахівці рятувально-водолазної служби ДСНС напередодні святкування водохреща показують, що робити, якщо вам не пощастило і ви потрапили під кригу. Тобто покликати на допомогу, просигналізувати про те, що працюючи ногами,
От, змінити свій центр ваги і вибратись на кригу. Паніка тут не зарадить. Якщо відчули, що йдете під лід, голосно кличте на допомогу. І намагайтеся перебратися на той край ополонки, де течія не тягнутиме донизу. Зараз він спиною підійде до криги. Це в тому разі, коли течія. Тобто він проти течії зараз робить. Витягнути потерпілого з пролизня можна мотузкою, підручною дошкою або навіть верхнім одягом. Тобто йому треба кинути... Так, да, не обов'язково безпосередньо наближатись до людини. Водолази кажуть, у своєму екіпіруванні вони можуть протриматись у холодній воді десь з півгодини. А от людина у звичайному одязі набагато менше. Тож під час порятунку ніякого зволікання. Тут важлива кожна секунда. Не більше 30 хвилин я можу провести в такій холодній воді у костюмі. А якщо без костюму в одягу, у пуховиках чи якісь другої одежі, то це буде моментально подихова частота. Ось і мало того, вода буде набиратися в пуховик. І буде ще тяжеліше вибратись з води. Після того, як витягли людину з лунки, потрібно надати першу медичну допомогу. Зробити непрямий масаж серця. Один, два, три, чотири. І так до тих пір, поки ми відчуємо на сонній артерії пульсування. Якщо пульсування є, шкіра має відтінок уже рожевий. Значить, реанімаційні заходи ми провели правильно. Цьогоріч на водоймах Київщини вже загинуло 2 людини. Щоб потопельників не було більше, треба дотримуватись елементарних правил, радять рятувальники. Товщина криги повинна бути не менше 10, ну мінімум це 7 сантиметрів, але раджу не менше 10 сантиметрів. От. Знаходиться не групами, а дотримуючись відстані певної між собою, там 5-7 метрів. От. Мати при собі якісь страхувальні засоби, бути в жилетах. Рятувальники закликають людей бути обережними, а панотці взагалі не радять на свято пірнати усім. Люди і мучують себе, і думають, що вони від цього стануть кращими. Ні. Кращими стає людина, коли очищає своє серце. Можна взяти води святої, помити чоло і те ж саме буде. Купатися на водохрестя варто лише в облаштованих місцях. Там чергуватимуть медики та рятувальники. Якщо ж поруч нікого не виявиться, то викликайте рятувальників за номером 101. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». Благаю, світись. Школярі закликали носити світловідбивачі у темну пору року. В Україні завершилась національна олімпіада «Благаю, світись». Учасники з понад 100 шкіл країни знімали соціальні ролики про важливість використання світловідбивачів у темний період доби. Розказували та показували, як їх правильно носити. Серед переможців конкурсу – Дарія Радько, учениця Вишгородського ліцею. Вона отримала подарунок – 11-й айфон, а ліцей – комплект із сотні світловідбивачів для учнів. Це були усі новини на цю годину. Більше інформації на нашому сайті погляд.тв. До зустрічі в ефірах нашого телеканалу. Бережіть себе!